вашого дозволу, давайте перейдемо до першого пункту порядку денного про концепцію реформування оплати праці педагогічних працівників закладів освіти. Справа в тому, що ви пам'ятаєте, що на одному з наших засідань комітету 1 липня ми вже дали таке доручення Міністерству освіти підготувати проєкт концепції, дали строк в 2 тижні до закінчення роботи третьої сесії Верховної Ради, тоді Міністерство освіти не встигло підготувати, і ми 15 липня дали ще один строк до 1 вересня. Доповідачем має бути Шкарлет Сергій Миколайович, ТВО, міністр освіти і науки, але він зараз, я так розумію, ще на засіданні Кабінету міністрів. Тому, я так розумію, пане Андрію, ви будете доповідати, так? Що стосується першого питання, яке ми сьогодні маємо розглянути зараз. Ну, хочу сказати, що Міністерство освіти і науки постійно приймається заробітними платами освітян. Можна так сказати, що ми і лягаємо з цим питанням, і просинаємося з цим питанням. І за останній час було напрацьовано наступний алгоритм, наступну концепцію. Стосується, яка була представлена 27 серпня 2020 року на засіданні робочої групи, в яку взяли участь представники Міністерства освіти і науки України, представники Міністерства фінансів та шведсько-українського проєкту SKL International. Відповідно до концепції трансформації оплати праці працівників галузі освіти і науки. Законом України про освіту, а саме статтею 61 та пунктом 6 прикінцевих положень передбачена система, норми та порядок визначення розмірів оплати праці педагогічних та науково-педагогічних працівників галузі. Концепція з трансформації оплати праці освітян має відповідати системі та дотримуватись норм чинного законодавства. На сьогодні існує постанова Кабінету міністрів України від 10 липня 2019 року номер 822 про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів установ освіти і науки, якою передбачається поступове до 2023 року підвищення найнижчого посадового окладу педагогічного працівника до рівня 4 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, як це передбачено Законом України про освіту. Крім того, Законом України про наукову та науково-технічну діяльність, стаття 36, гарантоване визначення розмірів посадових окладів наукових працівників, а Законом України про повну загальну середню освіту, встановлення обов'язкової виплати та додаткові види педагогічної діяльності. Оскільки поступове впровадження зазначених законодавчих норм відображено в вищезгаданій постанові, Міністерство освіти і науки зацікавлено у введенні в дії такої постанови, як такої, що започатковує виконання положень, передбачених законодавством про освіту і науку України. Водночас Міністерство освіти і науки розуміє, що у 2021 році її впровадження фінансово ускладнене. Тому що за розрахунками фахівців Міністерства освіти, впровадження в дію цієї постанови у 2021 році потребуватиме додатково близько 50 мільярдів гривень, з державного бюджету близько 39 мільярдів і з місцевих бюджетів близько 11 мільярдів гривень. Запропонована МОН-концепція спрямована на удосконалення системи та поетапне вирішення давно назрілого питання оплати праці педагогічних, науково-педагогічних, наукових працівників. Пропонуються такі основні кроки. Перший крок – внесення зміни до підпункту 1 пункту 6 прикінцевих положень до Закону України про освіту, викладення його в такій редакції. Забезпечити поетапну реалізацію положення частини 2 статті 61 цього закону з урахуванням фінансової спроможності Державного бюджету України на наступні роки. Другий крок – з метою наближення розмірів оплати праці вищезгаданих категорій працівників галузі до норм законодавства запровадити на 2021 рік. Перше – це встановлення коефіцієнту 1,2 до посадових окладів ставок заробітної плати, визначених за єдиною тарифною сіткою, що прийнята постановою Кабінету міністрів України від 30.08.2002 року номер 1298. На вимогу Мінфіну та Мінекономіки щодо спрощення структури заробітної плати педагогічних та науково-педагогічних працівників скасувати дію постанови Кабінету міністрів від 11 січня 2018 року номер 22 та від 23 січня 2019 року номер 36, якою передбачено підвищення посадових окладів та ставок заробітної плати педагогічних працівників на 10%, а науково-педагогічних на 11%. Внести зміну до постанови Кабінету міністрів від 23 березня 2011 року номер 373, та передбачити встановлення з 1 січня 2021 року надбавки за престижність праці педагогічним працівникам у фіксованому розмірі 15%. За обрахунками Міністерства освіти, з урахуванням збільшення розміру посадового окладу працівника першого тарифного розряду за єдиною тарифною сіткою січня та липня 2021 року,
Впровадження вище зазначених змін з бюджетів усіх рівнів потребуватиме приблизно 7,5 мільярдів гривень. Зокрема, з державного бюджету 5,65 мільярда гривень, з місцевих бюджетів 1,76 мільярда гривень. Третій крок. З січня 2022 року має бути впроваджена в дію постанова Кабінету міністрів України від 10 липня 2019 року номер 822 в частині, що передбачає розміри посадових окладів з коефіцієнтами їх визначення для 2022 року. Лише за таких умов має бути скасована постанова Кабінету міністрів від 23 березня 2011 року номер 373, а також до цього періоду до статті 24 Закону України про повну загальну середню освіту мають бути внесені зміни в частині встановлення доплат за додаткові види педагогічної діяльності. Зокрема, до обов'язкових мають бути віднесені лише доплати за перевірку навчальних робіт учнів та класне керівництво. Також обов'язковими залишається здійснення доплат за наукові ступені, вчені звання, надбавки за вислугу років, виплата допомоги на оздоровлення при наданні щорічної основної відпустки. Решта додаткових, а також стимулюючих виплат встановлюватися за рішенням керівника закладу освіти. Слід зазначити, що будь-яке виважене і свідоме реформування оплати праці в такій великій галузі, як освіта і наука, потребуватиме значних додаткових коштів як з державного, так і з місцевих бюджетів. Проте розроблення дієвої концепції трансформації оплати праці в галузі освіти і науки давно назріло питання. Необхідність стимулювання розвитку та створення умов для удосконалення творчих здібностей талановитих працівників галузі має дозволити забезпечити українську освіту якісними і висококваліфікованими кадрами. Впровадження концепції, яка є дорожньою картою реформування оплати праці педагогів та науковців в найближчі роки, потребуватиме тривалої і ґрунтовної роботи висококваліфікованих спеціалістів. Будемо вдячні за участь депутатського корпусу у засіданнях робочої групи для напрацювання ефективного механізму реформування системи оплати праці педагогічних та науково-педагогічних працівників з метою підвищення їх заробітних плат. Андрій Олександрович, дякую вам за доповідь. Я розумію, що це не ваш профіль, а ви зараз доповідаєте і за заступника по середній школі. Да. У мене, я попросив би уточнити, ви казали про зміну до законодавства, да? До перехідних положень. Можете ще раз озвучити? Яке там було формування? У нас формулювання таке. Пункт 1, пункту 6 прикінцевих положень Закону України про освіту. Таке формулювання. Забезпечити поетапну реалізацію положення частини 2 статті 61 цього закону з урахуванням фінансової спроможності державного бюджету України на наступні роки. У мене є побоювання просто, що якщо ми внесемо таку фразу в наше законодавство, то це буде взагалі не обов'язковість, тому що кожного року можна посилатись, зараз не вистачає. Це моя особиста думка, і якщо це Мінфін таке порадив, то це просто задля того, щоб у них не було тиску у законодавства, який встановлює зарплату вчителя. На нашій свіжій пам'яті коронавірус, голосування в залі, створення фонду спеціального, митне накопичення цього фонду 74 мільярди. Через два тижні повдав коронавірус, ура, криша піднімається, ми вже все, люди планети всі, давайте віддамо на дороги. А там з науки, з освіти зняті гроші. Якщо подолати, то верніть тим сферам, не галузям, сферам, верніть, там люди, там діти. Ні, на дороги, там цікавіше. Я не критикую нікого, це ми ж голосували в залі всі разом. Подолали і давай на дороги, бо там простіше трошки. Там залишки, там формулювання залишки на дорогу. Але залишки, ви знаєте, скільки коштів? 35 мільйонів. Ви розумієте, що таке залишки. Тому якщо ми залишимо формулювання за можливості державного бюджету, можемо тут писати любі цифри, все, що завгодно говорити, докапуватись до істини, до там. Прибрати це формулювання кальоним железом. Прибрати. Діти пішли в школу. Вчителі захищені чи ні? Діти захищені чи ні? Це чий рахунок? А треба так, як у Верховній Раді. На кожному повороті. Це те, що нас захищає. Так повинно дітей захищати, вчителя так захищати. Чого ж немає близько? Бо коштів немає. Сергій Віталійович, все, що завгодно можна говорити, робоча група і спеціалісти працюють, і вклонитися їм треба. Але формулювання за можливості державного бюджету прибрати. Коли є бажання, виявляється, все в бюджеті є. Навіть дикі роки падіння економіки, падіння надходжень бюджету, ви бачите, скільки мільярдів, десятків, на дороги не йшлося.
бо там цікавіше. Треба, щоб було цікавіше в цій сфері, де ми зараз, де мільйони людей зараз, чи підуть діти в школу реально чи ні, чи завтра знову карантин, чи знову батьки залишаться, і знову таке все буде. А питання просте, так як і ВОЗ говорить. Три речі, із них захист. Захист, елементарний захист, оце засоби дезінфекції, дезінфекція приміщень, працювати. А цього ж немає сьогодні. Тому прибрати цей вираз, він просто нас робить лукавими. За можливості. Можливості ніколи не буде. Тим паче по залишковій сфері. Наша фракція, інші фракції подали законопроекти щодо того, що частину коштів з коронавірусного фонду повернути назад на освіту. Підняття зарплат чи через доплати у зв'язку з коронавірусною інфекцією, страхування, забезпечення індивідуальними засобами і таке інше. Тут уже не про авторство йдеться, проте теж з боку міністерства, можливо, більш енергійно це лобіювати і на рівні уряду, і взаємодії з Верховною Радою, щоб ми могли зараз хоча б частину тих коштів, які забрали, повернути і пустити на допомогу. Ну, там близько шести, да? Там 5 з хвостиком. Ще раз, було близько шести після того, як ми провалили секвестр. Так. І друге, ми відстояли близько мільярдів. Це я дуже добре пам'ятаю, але близько п'яти все-таки забрали. Тож, я думаю, що тут була би здорова співпраця для того, щоб скористайтеся тим, да, скористайтеся, що зараз дуже велика суспільна увага до цього, бо всі діти пішли в школи і в виші, тому тут, що називається, карти в руки. Питання, яке ми розглядаємо, і те, що ми просили зробити міністерство, звучить так. Про концепцію реформування оплати праці педагогічних працівників закладів освіти. Про концепцію реформування системи оплати праці. Не про поетапне виконання 61 статті. Ми чудово розуміємо, як зробити виконання 61 статті, прописати в законі. І тоді буде байдуже. Ми просто пропишемо мінімальний посадовий оклад, або винесемо це взагалі за Кабінет міністрів Верховною Радою, просто законом. Дивіться, я почув знов про коефіцієнти. Коефіцієнт 1-2. Я дуже повністю розділяю думки своїх колег, що коли ми заговоримо про коефіцієнт 1-2, всі одразу помножать те, що вони зараз отримують на руки, на 1-2. І не будуть вчитуватися в те, що буде яка постанова буде при цьому втратить силу. Так, і та, яка зараз на 1,1 або 1,11. І потім ми отримуємо ще один негатив. Всі разом отримуємо негатив, як просто всі гілки влади. Одночасно і президент отримає свій негатив. Бо просто люди будуть це невиправдані сподівання в людей будуть. Єдине, от до чого я хочу повернутися, концепція реформування системи оплати праці. От я взагалі нічого не побачив. Ми залишаємо ці надбавки, ми їх прибираємо. Я поясню, чому в нас в законі про повну загальну середню освіту є оці прописані надбавки. Тому що Кабінет міністрів не піднімає мінімальний оклад. Тому законодавці були змушені прописувати всі надбавки в законі. І це була спільна позиція. І про це кричали профспілки, і про це виходили десятки тисяч людей. Виходили вони до нас, поки що не до вас. Поки що вони виходили до нас ще в жовтні, коли була мова про відміну постанови оцієї 822-ї, про її відтермінування. І ми хоч туди тоді тільки зайшли, 2 чи 3 тижні були в Верховній Раді, але ми були змушені виходити до цих вчителів. І повірте, вони нас з'їдять наступного разу, їх десятки тисяч вийшло. І наступного разу вийде ще більше, це очевидно. Тому в нас велике питання, коли ми обговорювали положення закону про повну загальну середню освіту, в нас і, власне, і була така, була довга дискусія щодо якраз статті, яка регулює оплату праці. У нас було дві, до речі, тоді «Голос» розробив свою концепцію. Саме концепцію розробили. Тому що в них були слушні думки. Вони, може, були не на часі або недоопрацьовані, але вони були слушні. Або прокомуніковані навіть неналежним чином, може в цьому була проблема, але питання в тому, що там є раціональне зерно, тому ми залишили поки так, як є з тарифною сіткою, але концепція може бути різною. Зараз, коли ми говоримо про те, що ми чуємо, концепція залишається такою самою, тобто це тарифна сітка, просто так чи інакше залишаються ті чи інші надбавки, і потім в рамках цієї підвищення мінімального посадового окладу за першим розрядом тарифної сітки буде рухатися і зарплата педагогів. І якщо вчителям ми піднімали заробітні плати останніми роками, то заклади вищої освіти, професійно-технічної, так, Оля, і дитячі садочки в нас завжди якось, ну, вони якось так вилітають з поза нашої уваги, а це ми ж говоримо про концепцію підняття заробітної плати всім освітян.
Колеги, пані Юлія, я розумію питання. Є пропозиції? У мене просте питання до вас. Є пропозиції? Так, у мене пропозиції були до концепції, яку ми там в кінці мовили. Дивіться, ми ж пам'ятаємо, хто платить заробітну плату працівникам закладів дошкільної освіти. Так, пам'ятаємо. Ми ж розуміємо, що в нас немає проблем проголосувати закон і поставити їм заробітну плату таку саму. Ну, як, наприклад, в законі про освіту для закладів середньої освіти. Так, ми це пам'ятаємо. Ми ж розуміємо, що це місцеві бюджети. Питань нема. Ну, тобто, все це треба реформувати, ми це все розуміємо, чудово розуміємо. Питання в іншому. Питання концептуальне. Ми зараз залишаємо те, що є. Добрий день, Сергій Миколаївич. Ми залишаємо це в тому вигляді, в якому є. Чи все ж таки ми маємо цілісну концепцію, коли ми надбавки, наприклад, зашиваємо в оклади і піднімаємо таким чином оклад, але зменшуємо надбавки. От зараз прозвучало, що давайте оцю надбавку, яка 5,30, зробимо 15. Повірте, я непогано рахую в голові, да? Деякі люди, які зараз отримують 30% надбавки, отримують менше в ітогі. І це зараз відбувається в містах. Великі міста можуть собі дозволити і платять 30% надбавку. Це не поодинокі випадки, насправді. Їх не переважна більшість, очевидно, і навіть не більшість, але вони є. І ці люди отримують менше. І це буде шалений негатив. В принципі, ми не можемо зменшувати заробітні плати людей, ми ж це розуміємо. Да? Це просто ненормально, насправді. Тому в мене питання концептуальне. Я не почув концепції, як це зміниться. Це те, про що зараз ви говорите, пане Андрію, це, що зараз написало місце, це поетапне підвищення з урахуванням можливостей державного бюджету. Це, власне, це от в рамках цієї парадигми, от зараз те, що прозвучало, воно так і прозвучало. Тому, очевидно, ми не зможемо, і повірте мені, в залі не буде взагалі жодного голосу, я впевнений, за оцей перший пункт, якщо в закон про освіту буде вставлено питання, вставлена фраза з урахуванням можливостей державного бюджету. Повірте, я впевнений, що зараз, як і в минулих роках це було, вписували завжди в бюджетний кодекс цю фразу з урахуванням можливостей державного бюджету. Я впевнений, що і зараз він буде дуже важко проходити сам державний бюджет і бюджетний кодекс через зал буквально через місяць-півтора. Це буде вже величезна проблема. Це що, те, що це, ну, ніхто не погодиться внести в закон, це 100%. Я розумію, що оці надбавки, які прописані в законі, так, їх можна прибирати. Їх насправді можна прибирати. Але повірте мені, коли ми вносимо цю таку історію в зал, таку пропозицію, ми повинні показати компенсаційний механізм. Якщо компенсаційним механізмом буде постанова, це також буде важко, але це можливо. Але зараз у вас є чудовий шанс під внесення державного бюджету внести зміни одночасно в тарифну сітку, наприклад, в постанови Кабінету міністрів, які потрібно зробити, і одночасно внести зміни в цю статтю закону про повну загальну середню освіту в прикінцевих положеннях, для того, щоб прибрати деякі надбавки, компенсуючи їх підвищенням окладу. Але, власне, для цього ми просили поговорити про концепцію. Бо поки що, на жаль, я почув тільки те, що це просто поетапне підвищення або шляхи до поетапного підвищення. Сьогодні рік такий важкий рік. Але він важкий не тільки для України, він важкий для всіх. Я сподіваюся, що та спільна любов до освіти і та спільна відповідальність, яка сьогодні є перед освітою, дозволить нам з вами крокувати вперед і формувати певні такі державницькі позиції щодо наших з вами дій впродовж цього року і подальших років. Щодо концепції. Андрій Олександрович, загальну інформацію щодо можливих змін садових окладів, щодо можливого фінансування педагогічних, науково-педагогічних працівників озвучив. Але давайте трошки з іншого боку підійдемо. Ми говоримо про концепцію, коли нам треба щось змінювати. Ми говоримо про закони, коли щось застаріло або вимагає конкретних змін, і нам треба щось дійсно нове впроваджувати і змінювати. Скажіть, будь ласка, у нас з вами є діюча, але відтермінована постанова 822, от я взагалі не розумію, про що ми говоримо про концепцію. От яка може бути концепція, коли існує постанова, яку всі з профспілки, жоден сьогодні педагогічний, науково-педагогічний колектив не сприйме нас з вами, коли ми почнемо? Дійсно, це від певних таких, скоріше, дійсно, компенсаторних можливостей. Ми змінюємо розмір надбавки, змінюємо розмір посадових
окладів, але сьогодні стратегічна концепція формування оплати праці є. Вона має вступити відтермінована, але має вступити в дію 1 січня 2021 року. Якщо ми її змінюємо, повірте, ну, більша частина освітян нас не сприйме. Тому що вона дійсно показує мінімум, це 4 прожиткових мінімуми, ну, приблизно 9 тисяч гривень. І встановлює її середній розмір, це 3 мінімальні зарплати, якщо брати 6 тисяч, як планується з 1 січня, 6,5, то це 19 тисяч. То далі про які хірургічні або якісь там епізодичні зміни ми можемо говорити, про яку концепцію? Або ми приймаємо, відтерміновуємо, не відтерміновуємо, або ми приймаємо в дію цю постанову, це буде саме краща концепція для всіх. Профспілки за, всі освітяни за, заклади від дошкільної, шкільної, позашкільної, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти, всі за. То про яку концепцію ми говоримо?